цьому відео ми поговоримо про стосунки підлітків із цифровими технологіями. Ми розглянемо, яке місце посідає інтернет у житті підлітків, як саме вони його використовують. Оцінимо позитивний та шкідливий вплив технологій на здоров'я та розвиток. Крім того, ми поговоримо про те, як надавати консультації пацієнту-підліткові та його батькам або вихователям, а також як розробляти профілактичні заходи в контексті школи та громади. Затвердженням ВООЗ, якщо залежність від відеоігор впливає на інші сфери життя та призводить до порушення в особистій, сімейній, соціальній, освітній та професійній сфері, а також триває більше 12 місяців, тоді, ймовірно, є причини для занепокоєння. Також ВООЗ внесла ігрову залежність до оновленої міжнародної класифікації хвороб, 11-й випуск. Перш за все, давайте розглянемо ситуаційну задачу. До сімейної амбулаторії батьки привезли 16-річного хлопчика. Вони скаржаться на появу у підлітка тривожності, зниження успішності в школі, труднощі із прокиданням вранці, зниження пам'яті та погіршення апетиту. Останнім часом юнак перестав снідати вранці. Зі слів батьків, він проводить в інтернеті від 4 годин у будні до 6-8 годин у вихідні. Крім мобільного телефона, у нього є власний комп'ютер та телевізор із великим екраном у кімнаті. На зауваження батьків щодо зменшення кількості часу за комп'ютером, хлопець відповідає агресивно. Вважає батьків старомодними. В онлайн-іграх він досягає успіху та має іноземних друзів, з якими багато спілкується. Останнім часом підліток практично перестав ходити до спортзалу, хоча раніше приділяв спортивним заняттям значний час. Увечері у вихідні дні він виходить погуляти з друзями. У нього є подруга. З нею він періодично переглядає порнографічні відео. Має як захищені, так і незахищені контакти. Він палить 1-2 сигарети щодня і іноді курить з друзями травку у вихідні. Подумайте, які симптоми вказують на наявність інтернет-залежності. Перш ніж заявити про визнання фанатичного захоплення комп'ютерними іграми серйозним захворюванням, ВООЗ протягом 10 років досліджувала це явище. Кількість геймерів, які мають розлади через своє захоплення, за даними організації, становить від 0,2% до 20%. Небезпека цієї залежності фахівці описали як заміщення іграми усіх інших життєвих інтересів. Вони робили висновок про справжній розлад, коли людина виявила нездорову поведінку упродовж року і більше. Залежність від ігор порівнюють із впливом алкоголю. Переважна більшість людей, що вживають алкоголь, також не страждають від алкоголізму, як і більшість геймерів психічно здорові. Однак певні обставини із надмірним захопленням відеоіграми можуть значно погіршувати здоров'я. У ВООЗ відзначають, що в категорію ігрові розлади має увійти не тільки залежність безпосередньо від комп'ютерних ігор. Однак про залежність від смартфона, інтернету чи інших технологій, як про патологічне явище, поки що не йдеться, оскільки поки що для цього немає достатньо доказових підстав. Використання цифрових технологій. Комп'ютери, планшети, смартфони. Як вони використовуються? Інтернет-серфінг та споживання контенту. Спілкування онлайн, соціальні мережі. Онлайн-ігри та ігри для одного користувача. Для учнів основне у користуванні інтернетом – міжособистісне спілкування онлайн. Термін інтернет-залежності ввів Іван Голдберг у 1996 році. Річард Девіс, канадський вчений із кафедри психології Йоркського університету, надав перевагу терміну «патологічне користування інтернетом» замість інтернет-залежності. Тому що це нагадує залежність від психоактивних речовин, визначається нездатністю контролювати використання інтернету та призводить до психологічних, соціальних, сімейних, шкільних і трудових порушень. Результати декількох епідеміологічних досліджень, у які залучено школярів, свідчать, що рівень поширеності інтернет-залежності становить від 1% у Греції до 36,7% в Італії.
Інтернет-адикція також привернула увагу медичних працівників, працівників освіти та громадськості, оскільки виявлено, що в подальшому це призводить до негативних наслідків для користувачів. Китайські вчені розглядали надмірне користування інтернетом як порушення контролю імпульсу, що включає в себе важливість інтернету, зміну настрою, стійкість, абстинентний синдром, конфлікт і рецидив. У п'ятому виданні діагностичного і статистичного посібника з психічних розладів Американської психіатричної асоціації «Інтернет-залежність» не розпізнається як розлад, але вважається об'єктом подальших досліджень. Школярі є уразливими до надмірного користування інтернетом через низку таких факторів. Простота використання, наявність часу, обмежений батьківський контроль, шлях до втечі, побудова соціальних стосунків. В Україні дослідження досвіду використання підлітками цифрових технологій проводилося в рамках соціологічного дослідження громадської організації Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка «Здоров'я та поведінкові орієнтації учнівської молоді». Ось про що говорить дослідження про досвід користування соціальними мережами. 18,2% підлітків регулярно нехтували іншими справами, наприклад, хобі або спортом, через те, що хотіли бути в соціальних мережах. Найбільше це стосується 16-річних дівчат – 26%. Кожен шостий опитаний зізнавався, що мав регулярні сварки через використання соціальних мереж. Найбільша частка таких серед дівчат 16 і 17 років. 22,6% та 20,5% відповідно. Та 10-річних хлопчиків – 20,5%. Також частіше за інших про це заявляли студенти закладів професійно-технічної освіти – 20,5%. Кожен десятий підліток регулярно брехав батькам або друзям про час, проведений у соціальних мережах – 11,7% хлопців та 9,5% дівчат. Окремо привертають до себе увагу 10-річні хлопчики. Серед них кожен шостий, а це 17,2%, повідомив про таку поведінку. У результаті порівняння спілкування у віртуальному та реальному світах дослідження отримало такі результати. 17,5% хлопчиків та 14,5% дівчат зазначили, що в інтернеті легше говорити про секрети, ніж віч-навіч. Кожен п'ятий респондент, а це 19,5% опитаних, погодився, що говорити про особисті почуття в інтернеті легше, ніж віч-навіч. Серед вікових груп виокремлюються 15-річні хлопчики і 13-річні дівчата. Про таку легкість повідомили 23,6% та 22,1% відповідно. Результати дослідження свідчать про низький рівень фізичної активності, який до того ж знижується із віком. В той самий час екранні розваги, такі як перегляд телевізора або спілкування в соціальних мережах, відіграють дедалі більшу роль у житті підлітків та сприяють ще подальшому зниженню рівня фізичної активності. Кількість часу, яку підлітки проводять у будні за грою на комп'ютері або смартфоні, коливається від однієї години для 21,8% респондентів 12-річного віку до 7 годин для 4,8%. Серед 17-річних підлітків 15,5% проводять за цими заняттями 1 годину, а 5,9% – 7 годин і більше. Спілкуючись у соціальних мережах, підлітки можуть зіштовхнутися із ризикованими чинниками. Наприклад, ризик взаємозв'язку, доступність персональної інформації для зворотнього зв'язку, ризик переконання, онлайновий досвід може впливати на особисту діяльність, ризик експлуатації, публікації залишаються в інтернеті назавжди, ризик обману, існує велика кількість дезінформації та викривлення даних. Ризик віктимізації.
Інші користувачі можуть використовувати персональну інформацію проти людини, яка її оприлюднила. Ризик звикання. Повторне використання може створити залежну поведінку. Ризик ізоляції. Онлайн-взаємодія може зменшити спілкування та соціалізацію в реальному світі. Ризик імпульсу. В інтернеті легко сказати те, що не було би сказано особисто. Отже, яке значення використання інтернету? Приємно експериментувати, будувати щось нове. Пошук соціальних зв'язків. Боротьба за перемогу. Відчуття пошуку орієнтиру. Це все притаманно підлітковому віку. Позитивна сторона цифрових технологій така. Стимулюючий і приємний засіб. Ресурс інформації і консультування. Навчання. Засіб комунікації. Шлях до вивчення світу. Міст між країнами з низьким і високим рівнем доходу. Вільний доступ до інформації. Для школярів спростився процес отримання додаткових знань, підготовки до семінарів, написання рефератів тощо. Безмежні можливості спілкування та обміну повідомленнями. Простіше знайти друзів за інтересами, фільми, музика та інше. Негативні сторони. Втома, проблеми зі сном, ожиріння, болі в спині, ризик ізоляції чи залежності, доступ до жорстокого контенту, секстинг та порнографія, насильство, сексизм, расизм та інші види дискримінації, шкідлива поведінка, правопорушення, небезпечні зустрічі, засіб контролю та гіперопіки тривожними батьками. Часто викривлена інформація призводить до формування відповідних понять у дітей та підлітків. У соцмережах можуть орудувати шахраї, маніяки, педофіли та інші особи з темними намірами. Діяльність релігійних сект, екстремістських організацій, деструктивних субкультур, порнографія, азартні ігри, онлайн-казино та букмекерські контори, ігроманія. В багатьох іграх сюжети побутовані на насильстві, агресії та безкарності. Формування залежності від схвалення аудиторією соціальних мереж. Гонитва за екстремальними селфі може тягнути за собою безліч нещасних та смертельних випадків. Багатогодинне сидіння у комп'ютера негативно відображається на здоров'ї підлітка. Отже, секстинг – це обмін фотографіями або відео інтимного змісту. На думку психологів, є декілька причин, чому підлітки обмінюються інтимними фото. Наслідування дівчинці з обкладинки – одна з головних причин. Можливість відчути себе дорослим та відчути перший сексуальний досвід. Підлітки вважають, що секстинг – це більш безпечно, ніж реальний секс, та вважається рівноцінною спробою зблизитися. Спроба самоствердження та отримання схвалення, якщо воно недоступне в звичайному житті. Дівчатка часто не знаходять іншого виходу та відправляють знімки, якщо протилежна сторона на цьому наполягає. Види впливу. Булінг – це агресивна поведінка щодо окремої особи або групи з метою приниження, домінування, фізичного та психологічного самоствердження. Булінг може проявлятися у вигляді психологічного тиску, образи, приниження, погрози, ігнорування тощо, та фізичних знущань, удари, поштовхи, принизливий фізичний контакт, побиття та інше. За даними ЮНІСЕФ, 67% українців стикалися з цим в школі, а жертвою ставала кожна четверта дитина. На сьогодні одним з найбільш розповсюджених тисків є кібербулінг. Приниження за допомогою електронних гаджетів. Нерідко фізичний і психологічний тиск об'єднуються. Отже, види впливу. Тролінг – це глузування з дитини та провокації щодо неї. Фішинг – інтернет-шахрайство, метою якого є отримати доступ до логінів та паролів користувача. Грумінг – входження в довіру до дитини з метою подальшої особистої зустрічі для вступу в сексуальні стосунки – експлуатації чи шантажу. Мобінг – цькування групою інших дітей. Кардинг – шахрайство з банківськими картками. Наслідки надмірного користування інтернетом.
Порушення контролю імпульсу, що включає почуття важливості інтернету, зміну настрою, стійкість, абстинентний синдром, конфлікт і рецидив. Пов'язане із синдромом дефіциту уваги та гіперактивності, депресивними симптомами, тривожними розладами, низькою самооцінкою, сором'язливістю, соціальною тривожністю та суїцидальними ідеями. Також до наслідків надмірного користування інтернетом належить. У процесі роботи із комп'ютером у підлітків може розвиватися комп'ютерний зоровий синдром, який ґрунтується на зоровому стомленні. Зорові симптоми такі. Зниження гостроти зору, його затуманення, труднощі при переводі погляду з ближніх предметів на дальні і назад, відчуття змін забарвлення предметів, двоїння. Вимушена поза з нахилом уперед вносить зміни в конфігурацію хребетного стовпа і призводить до звуження грудної клітки, що відбувається на заповненні шлуночків серця кров'ю і серцевому ритмі. Характерний розвиток – карпального синдрому, оніміння та біль у пальцях кисті. На більш пізніх стадіях можливі ускладнення, тендовагініт, синдром тенісного ліктя. Симптоми інтернет-адикції, залежності. Заклопотаність інтернетом. Симптоми абстиненції. Невдалі спроби контролювати користування інтернетом. Тривале надмірне користування інтернетом, незважаючи на знання негативних психосоціальних наслідків. Втрата інтересів, попередніх захоплень та розваг внаслідок користування інтернетом. Користування інтернетом для уникнення та полегшення дисфоричного настрою. Обман членів родини, терапевтів або інших осіб. В інтернеті підлітки намагаються самостійно знайти спосіб задоволення власних бажань. Наприклад, схуднення, пошук, застосування дієт, імовірна шкода здоров'ю та патологічні стани. Концепція ХЕЦ. Головна – освіта, харчування, діяльність, включаючи інтернет, наркотики, сексуальність, безпека, самогубство. ХЕЦ – скринінг-інтерв'ю, потрапляння в голови підлітків. Головна – освіта, діяльність, наркотики, сексуальність, безпека. Ці розділи мають значення для визначення інтернет-залежності. Оцінка. Проведення оцінки здійснюється за наступними розділами і запитаннями. Розділ перший. Еволюція використання інтернету. Вік, з якого було розпочато. Частота, кількість витраченого часу. Тип використання, обставини. Самостійно або з товаришами. Толерантність до виведення. Отримані причини використання інтернету. Сприятливий сенс. Втрата контролю над використанням інтернету. Наслідки. Невдача в школі. Проблеми зі здоров'ям. Борги. Боротьба з батьками. Психосоціальне функціонування і представка. Інші види діяльності та інтереси. Профіль друзів. Вживання наркотиків, сімейне функціонування. Як ми забезпечуємо конфіденційність? Фізично безпечне середовище, зберігання медичної документації. Технічно безпечне середовище, зберігання медичної документації в електронному вигляді. Особиста відповідальність спеціаліста за збереження інформації. Конфіденційний діалог між пацієнтом та консультантом, метою якого є обговорення поведінки з обов'язковим зазначенням щодо дотримання принципу конфіденційності. Давайте повернемося до ситуаційної задачі. Нагадаю, що йдеться про 16-річного хлопчика, який проводить в інтернеті від 4 годин у будні до 6-8 годин у вихідні. Через це змінив свій спосіб життя та має на цій підставі конфлікти з батьками. Отже, які симптоми, що з'явилися у хлопчика, вказують на наявність інтернет-залежності? Це поява тривожності, зниження успішності в школі, труднощі з вставанням вранці, проведення в інтернеті від 4 до 8 годин щоденно.